Всем привет! Сегодня вам покажу две идеи, чем заполнить блокнот. Первая идея. Это идея писать нужные игры. Другая. Это идея писать свои створені твори. Це є самостійний дизайн. Ну, бо був хлопчачий і блокнот мрії. Тобто, щоб, ну, вам казав у попередньому відео. Також переміняла дизайн. Ну, на жаль, він у іншій коменті вам не можу показати, але в іншому відео, що краще, ну, коли буде, що краще, я вам покажу. Обов'язково. Його і цей. Як відрізняється. Всім пока-пока.